Євробачення стало однією з наймасштабніших музичних подій в Україні цього року. 42 країни-учасниці представили на конкурсі своїх виконавців, а підтримати їх зібралися тисячі фанатів. Під час концертів у залі Євробачення знаходилось понад 10 тисяч глядачів, які залюбки дивилися своїм відео та фото у режимі реального часу. Це неабиякий виклик для мобільних операторів, тому, щоб підготуватися до таких навантажень, LiveCell провів комплекс заходів із оптимізації мережі. Під час Євробачення ми разом з компанією Ericsson вперше в Україні розгорнули радіорелейний канал із ємністю 5 гігабіт в секунду. За допомогою цієї системи Ericsson ми забезпечили надійний канал безперебійної передачі мобільних даних для тисячі фанатів та учасників Євробачення у приміщенні міжнародного виставкового центру. Ми використали новітню радіорелейну систему Ericsson MiniLink 6352, що забезпечує швидкість передачі даних до 10 гігабіт на секунду і відповідає всім вимогам мобільних 4G та 5G та фіксованих мереж широкосмугового доступу. Система працює на надзвичайно високих частотах 70 та 80 ГГц у новому діапазоні міліметрових хвиль, які також називають E-band. Він має наступні незаперечні переваги. По-перше, у наявності є широка смуга вільних частот. По-друге, загальна вартість їх використання є нижчою, ніж у традиційних діапазонів. І насамкінець, низький рівень інтерференції та невеликий розмір антен роблять цю систему оптимальною для використання у міських умовах. Цей пілотний проєкт допоміг нам перевірити, як саме ми маємо розвивати транспортну мережу LiveCell, щоб підготувати її до впровадження нових технологій.